В обласному центрі екстреної медичної допомоги цілодобово на виклики виїжджає 99 бригад медиків. За місяць для надання швидкої медичної допомоги автомобілі витрачають 28 тонн дизельного пального, розповіла тимчасова виконувачка обов'язків директора Лариса Чубенко. Водій швидкої Микола Яремчук говорить, автомобілю за зміну потрібно 50-60 літрів палива. У нас перебоїв немає. Нас паливо заправляють, навіть якщо на заправці стела там не показує, що паливо є, нас заправляють без проблем. Водій розповідає, мають документ від обласної військової адміністрації, який дозволяє безперешкодно отримувати пальне. Виконувачка обов'язків директора Лариса Чубенко говорить, пальне медикам на автозаправній станції видають за талонами. Ми забезпечені в повній мірі і паливом, і паливно-мастильними матеріалами. Так, це ситуація загальнодержавна, але в нашій області цих питань немає. Натомість транспорту міських комунальних підприємств не завжди вдається отримати пальне безперешкодно, навіть із документами від обласної військової адміністрації, каже виконувач обов'язків начальника управління комунальної інфраструктури міста Василь Кабальський. Майже 100% стоїмо в черзі. Дуже рідко так, що десь попадемо, що попадемо. Так, черга займають, і вночі займають, і на вихідні займають чергу, але на даний час робота проводиться, виконуються послуги, надаються всі послуги, які передбачені чинним законодавством. Василь Кабальський говорить, пальне закуповують і за талонами, і готівкою з поверненням коштів через касові ордери. Одна із автозаправних станцій в місті зараз надає пальне суто для транспорту критичної інфраструктури, каже заступник Хмельницького міського голови Микола Ваврищук. Ми сюди відносимо і швидку, і поліцію, і інші правоохоронні органи, і комунальні служби, це водоканал, теплокомуненерго, міськсвітло, спецкомунтранс, тобто всі комунальні підприємства, які забезпечують життєдіяльність міста. Чиновник говорить, за інформацією уряду, ціна на пальне буде така ж, як в країнах Європейського Союзу, звідки його закуповують – 2 євро за літр. Діана Колесник, Іван Мовчан, Юрій Чорний, Світлана Крентовська. Новини на Суспільному. Хмельницький.